Що означає чесне підвищення? Це означає, щоб сьогодні лікар і вчитель з 1 січня наступного року відчули реальне підвищення заробітних плат, а не тільки ефемерне про 3200. Раз. Щоб це відчув у своїй кишені пенсіонер. Це два. Щоб тарифи, які є абсолютно незаконними, і була скасована постанова Кабміну про встановлення ціни на газ у 6880, що не є функцією Кабінету міністрів. Це три, що треба зробити. І найголовніше, давайте подумаємо разом, подивіться наші пропозиції Батьківщини стосовно того, як доповнити дохідну частину бюджету. 20 мільярдів маєте від Нафтогазу, який нічого не виробляє, але має надприбутки, бо з кишень людей забрали раз. Друге, давайте легалізуємо бурштин врешті-решт. І найголовніше, два закони про деофшоризацію 1,5 року лежать у парламенті. 77 мільярдів ресурс наступного року від цих законів. І от реальна можливість, щоб переглянути тарифну сітку, щоб підвищити пенсії для пенсіонерів і дійсно зробити чесне підвищення мінімальної заробітної плати. Да, і останнє. Ви просите слово. І я задам питання, щоб ви зразу відповіли на нього. Скажіть, будь ласка, але чесно. От чесно. От я взяв посадові оклади за єдиною тарифною сіткою. Я дивлюся. 14 розряд – це лікар-хірург вищої категорії. От можете мені сказати зараз, скільки лікар-хірург вищої категорії, який у нас знаходиться в 14 розряді, реально отримає більше з 1 січня наступного року, як міністр фінансів. І тоді ми будемо мати чесну розмову про те, що ви анонсували.